Информационный партнер показу «Новое время страны. Час вольных людей». Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма, яка інколи модних речей не цурається. Дивіться сьогодні у випуску. Поїздка за статусом. Скандальний замміністра Ісаєнко поїхав в АТО, а фотографії привіз з курорту. Многократно виїжджав в район бойових дій, тобто я не сидів в штабі АТО в Краматорській. Фінансові війни. Як прикриватись українською армією і водночас виводити з неї гроші? Я ж вам це сказав. Отримайте всі коментарі в суді. Про чиновника, який залишив без житла сотні українських сімей, проте собі збудував будинок мрії. Отож, про моду. Останніми тижнями стало модно розповідати про чиновника, якого звуть Дмитро Ісаєнко. І це дійсно людина, про яку цікаво поговорити. У тренді пан Ісаєнко виник через те, що отримав статус учасника АТО, посідаючи крісло заступника міністра регіонального будівництва. Загалом серед цивільних такий статус отримали лише 20 чоловік, тому випадок екстраординарний і до чиновника виникли питання. Потім наші колеги з проєкту «Слідство інфо» знайшли будиночок пана Ісаєнка, ось він. І як бачите, це не дуже схоже на скромний будинок чесного чиновника. А Ісаєнко усе життя працював виключно на державній службі. Звідки гроші? Аліса Юрченко розповість про невидиму фінансову війну військового будівельника. 400 кілометрів лінії фронту. На протяженні цих 400 кілометрів було построєно більше 200 взводних і ротних опорних пунктів, які потім були зайняті військами. Роботи приходилось виконувати в умовах бойових дій. Ми потеряли масу техніки, тому що гражданська техніка, як тільки з'явилася на передовій, одразу обстрілювалася снайперами. Дмитро Ісаєнко – один з найвідоміших відвідувачів зони АТО. Розповідає, як протягом 3 місяців, ризикуючи життям, керував будівництвом військових укріплень. По ходу строительства многократно виїжджав в район бойових дій, тобто я не сидів в штабі АТО в Краматорській. В той час, коли Ісаєнко під кулями нібито керує будівництвом в АТО, на його сторінці в соцмережі з'являються фото з пейзажами, зовсім не схожими на військові. Скандал наближався і спалахнув у Верховній Раді. Ісаєнко прийшов, аби доповісти депутатам про законопроєкт, а ті змусили його написати відмову від статусу учасника АТО. Наступного дня він лишився і без посади. Є неприпустимим, коли державні чиновники і державні посадовці, побувши декілька годин в зоні дії антитерористичної операції, швидко біжуть і отримують статус учасника бойових дій. Ісаєнко не згоден. Документи, фотографії, свідки. Він стверджує, що отримав статус учасника АТО без порушень, а заяву про відмову від нього написав під тиском. Як бачите, скандал точиться навколо того, чи законно пан Ісаєнко отримав статус учасника АТО. Якщо законно, то його не можна звільнити за люстрацією. Якщо незаконно, то однозначно на вихід, тому що за рештою критеріїв він без сумніву має бути люстрований. Та якщо говорити відверто, звільнення пана Ісаєнка насправді не зробить нікого щасливим. Ну, мене принаймні точно не зробить. Мене щасливим зробить ув'язнення цієї людини. Тому що за ті оборудки, які провертались у Ісаєнко протягом десятків років, звільнення – це взагалі не покарання. Отож, знайомтесь, справжній Дмитро Ісаєнко та армія, яка його годує. 20,5 мільйонів гривень особистого доходу зафіксовано у його декларації. Останні 8 років Ісаєнко працював безмінним заступником різних очільників Мінрегіонбуду. До того десятки років відповідав за будівництво в Міноборони. І раніше завжди декларував зовсім скромні доходи.
Що змусило Ісаєнка показати мільйони, невідомо, адже за документами він не володів і не володіє бізнесом. Та можемо з упевненістю сказати, насправді колишній замміністра контролює цілу низку приватних компаній, оформлених на довірених осіб. Переважно це його колишні підлеглі з часів роботи в Міноборони. Будівельні компанії «Ніка ЛТД», «Спецбуд Інвест 17», «Спецмехбуд 21», «УНР ПІП», «Сучасне будівництво ПІП», «Будівельний капітал», «Столиці Інвестбуд 3», «Константа Монолітбуд», фінансові компанії «Капітал Інвестгруп», «Княгиня Ярославна» – усе це не чужі між собою фірми. Ниточки від них ведуть до Дмитра Ісаєнка. Фірми непрості. УНР ПІП, наприклад, відома тим, що виграла тендер на будівництво ресторану в карпатській резиденції Януковича. А гроші взяла, як за розкішний маєток в Голлівуді. 3 мільйони доларів за тодішнім курсом. Ще стільки ж фірма виграла на капремонт українського дому. Вже тоді журналісти намагалися з'ясувати, хто ж стоїть за дорогими підрядниками. Та весь час потрапляли на невідомі прізвища. Звісно, це не повний перелік будівельної імперії чиновника. Так, лише її фундамент в Києві. Подивімося на нього. Ось є княгиня Ярославна, магазин «Кошик» і над ним. Спросіть, так? Більшість фірм з кола Ісаєнка об'єднує адреса реєстрації на вулиці Бориспільській. Але свої офіси будівельники Ісаєнка не афішують. Добрий день. Скажіть, будь ласка, до компанії «Спецбуд Інвест 17. А хто ви? Ми з телеканалу ЗІК. Охоронець телефонує нагору до офісу названої нами фірми і звітує про журналістів. Та вже за кілька секунд намагається переконати нас, що тут таких немає. Це не туди попало. Ну як це не туди? Ну це княгиня Ярослава. Власне, Ярославна і належить фірмі «Спецбудінвест 17», а та оформлена на двох друзів Дмитра Ісаєнка – Андрія Бондарця та Анатолія Сільчука. Бондарець – настільки близький товариш, що після переїзду з Криму до Києва вказує в реєстраційних документах одну з домашніх адрес самого Ісаєнка. Сільчук – колишній підлеглий Ісаєнка по Центральному спеціалізованому будівельному управлінню Міноборони. Коротко – це СБУ. Цю назву варто запам'ятати, адже це управління стало донором кадрів для бізнесової імперії чиновника-будівельника. Поруч з Ярославною – офіс ще однієї фірми з орбіти Ісаєнка – «Спецмехбуд 21». Головний інженер компанії чемно виштовхує нас за двері. Вийдіть, будь ласка, з приміщення. Я почекаю тут пана директора. Не якщо треба він скаже, вам чекати. Якщо... Треба. Я вам говорю, що треба. Не треба. Ми мусимо надати йому слово. Можливо, він захоче. Давайте, це... я вас проведу. Ну, будь ласка. Що приховують ці фірми? Ще з тих часів, коли Ісаєнко працював в Міноборони, вони отримали безліч договорів на будівництво житла для військовослужбовців. І навіть перехід Ісаєнка до Мінрегіонбуду не завадив апетитам його будівельного бізнесу на військових. Компанія «Спецмехбуд-21», в якій так обурилися нашим питанням, нині ще й судиться з Міноборони за 18 мільйонів гривень. Значить, дивіться, коментарі тут давати ніхто не буде. Є суд. Ознайомлюйте судовою справою. Познайомилися. Для початку з її фігурантами. Боржник – Держустанова Міністерства оборони 70-ї УНР. Заснована 2004 року наказом чиновника Міноборони Дмитра Ісаєнка. Нині УНРу виставляє 18-мільйонний борг приватна фірма «Спецмехбуд-21». Вона на третину належить Андрію Бондарцю, зареєстрованому за адресою Ісаєнка, і на 16,5% підлеглому Ісаєнка по Міноборони Анатолію Сільчуку. Простіше кажучи, держпідприємство, створене Ісаєнком, банкрутить фірма, записана на друзів Ісаєнка. Про історію їхнього знайомства намагаємося запитати в екс-чиновника. Мене звати Аліса Юрченко, кореспондент телеканалу ЗІК. Хотіла би вам пару питань задати, якщо ви не зважаєте. Я немножко... Положила трубку. В установи, яку банкрутять, попри зовнішню бідність, є що взяти. Якщо не грошима, то дорогою столичною землею. На балансі підприємства кілька земельних ділянок. А у вас тут велика територія, так? Я розумію. Ну, взагалі, не трудно. Ви бачите, ви тут оформлені.
Якби 70 УНР не хотіло віддавати державні мільйони приватникам, то мало б хапатися за журналістів, як за соломинку. Але нам тут теж не раді. Вибачте, приказ такий. Тепер тут головний арбітражний керуючий та колишній директор УНРу, що наробив боргів, звідси не пішов, лишився головним інженером. А Кравчук не приїде зараз найближчим часом? Він каже, я ще зайнятий. Телефонуємо йому, аби розпитати, звідки виник борг. Та розмова вже звично не складається. Хто вам дав мій телефон? Ну, на жаль, я не можу розкривати свої джерела. Тоді я з вами не спілкуюся, дякую. Тоді про борг розповімо ми. Близько 9 мільйонів гривень накрапило УНР за оренду техніки в спецмехбуду. Зрештою зобов'язань трапилося неймовірне. Другу половину боргу УНР насправді було винно не друзям Ісаєнка, а державному центральному теруправлінню капітального будівництва Міноборони. Ці 9 мільйонів – давня позика однієї структури Міноборони іншій. Аж раптом військове управління передає права вимоги цього боргу приватній фірмі «Спецмехбуд-21». Не потрібні нам наші 9 мільйонів, нехай їх забирають приватні будівельники. Так вирішило управління Міноборони у 2013 році. Яким чином вам так вдалося домовитися, щоб державна установа переступила вам свій борг? Я ж вам все сказав. Отримайте всі коментарі в суді. Сподіваємося, це буде суд у справі про корупційні дії колишніх чиновників Міноборони. Адже в судовій справі, окрім дивовижної відмови оборонного управління від 9 мільйонів гривень, трапилася ще одна важлива річ. Ну, ви зрозуміли. Є три організації. Одна державна, винна іншій державній, а та переуступила права на свій борг приватній фірмі друзів Ісаєнка. І ось вони судяться за цей десяток мільйонів. А зараз приготуйтесь відчути легкий присмак галюциногенів. Тому що на суді усі ці три компанії представляє одна людина – Олексій Коваль. І так як інтереси в них, в принципі, протилежні, він фактично судиться сам із собою. На суді його голова має просто вибухати від протиріч. Або навпаки, якщо завдання якнайшвидше передати гроші друзям Ісаєнка, то все виглядає дуже гармонійно. Як взагалі так склалось, що на суд від трьох суперників ходить один юрист? А тому що він не просто так там ходить. Це ще один вихідець з управління Міноборони, яке очолював Ісаєнко. І який потім перебазувався в приватний бізнес, але з тими ж прізвищами. Коваля добре знають в спецмехбуді. А може є Олексій Коваль? А, о, ні, теж не буває. Він тут не буває часто? Ні, він буває, але теж раз не раз. Ну, я ж командир, такий став спрошую. А ось він же, заступник голови правління компанії «Княгиня Ярославна». І один з керівників фірми «Ніка ЛТД». Вона цікава тим, що засновувала її особисто дружина Дмитра Ісаєнка. Ми про це вже розповідали в одній з попередніх програм. Сьогодні ця компанія бере участь у провальній програмі Ісаєнка «Доступне житло». Привід познайомитись. Тобто і Ісаєнко Наталя також тут не співпрацює? Не працює, але я живу. З 11 року, вона тут не працює. Я не знаю, чи працювала, але не інтересувався. Виходить, пані Наталію теперішній директор компанії Анатолій Савчук не знає. А от із самим Ісаєнко тісно знайомий. Угу. А з Ісаєнко Дмитром Валерійовичем ви знайомі? Особисто? Я знайомий, так. Да. Раніше Анатолій Савчук і Дмитро Ісаєнко були колегами і разом працювали у Центральному будівельному спеціальному управлінні Міноборони. Спочатку керівну посаду займав Ісаєнко, а згодом цю посаду посів Савчук. Та що там, посідає і нині. Судячи з документів, Анатолій Савчук є директором приватної фірми дружини Ісаєнка і одночасно очолює ЦСБУ Міноборони, яким до нього керував Ісаєнко. Візитівка теж видає свого власника. В офісі приватної «Ніка ЛТД» директор представляється чиновником Міноборони. Про те, що Савчук також вийшов із Міноборони, ми дізнались із візитівки у чиновника на столі. А цей будинок у Вижгороді ще в 2007 році почала будувати співмешканка Дмитра Ісаєнка Наталя. Та в 2008 році під час фінансової кризи проект заморозили і поновили будівництво лише в 2012 році та вже в рамках держпрограми. Відчуваєте характерний почерк? Дмитро Ісаєнко очолює Мінрегіонбуд і близька до нього фірма отримує від міністерства підряди на створення соціального житла.
Дмитро Ісаєнко працює в Міноборони і дружні йому фірми будують житло для військовослужбовців. Або не будують, але гроші отримують. Цеглинка до цеглинки 2,5 мільйони буде. Стільки компанія «Спецбудин-18» отримала від Міноборони за те, що просто розібрала тутешню будівлю на території столичного військкомату. А це її рештки. Її списали відповідно до рішення Дмитра Ісаєнка. Розбирала компанія товаришів Ісаєнка. Натомість мала збудувати нове житло для військових. Але в держави, мабуть, скінчилися гроші на дорогих будівельників. А тут повинні були строїти якийсь дом для військових, так? Наскільки я знаю, що повинні. Брію. За цим парканом ще одна ділянка Міноборони, яка чекає на будівництво житла силами приватних будівельників з орбіти Ісаєнка. Схоже, спритний чиновник забезпечив роботою приватні фірми своїх друзів на багато років вперед. Після звільнення в інтерв'ю «Дзеркало тижня» він говорив, що при всіх президентах та прем'єрах є люди, які займаються конкретною справою, а не корупцією або політиканством, вочевидь маючи на увазі і себе. Частково ми з ним навіть згодні. Політиканством він справді не займався. Добрий день, уважаємо. Повний перелік фірм «Гнізда Ісаєнка» не вміститься у жоден телеефір. А шкода. Мушу зізнатись, ми не любили Ісаєнко ще до того, як це стало модним. Бачите, він вічний чиновник, він ходив від структури до структури, і ці вже знайомі вам фірми ходили за ним – від міністерства до міністерства. У Мінрегіонбуді Ісаєнко долучився до провальної урядової програми «Доступне житло». Ну як долучився? Він її автор. А фірми – у виконавцях. Влітку минулого року Надія Бурдєй знайомилась із чиновником-забудовником. У 2011 році за президентства Віктора Януковича в Україні стартувала програма «Доступне житло». Людям обіцяли надати квартири із державною знижкою. Втім, не всі отримали житло. Ті, хто не отримали квартири, сьогодні цю програму називають не інакше, як «державна афера». Учасники програми «Доступне житло 30 на 70» вже декілька місяців мітингують під Кабміном. Кажуть, що хочуть повернути свої гроші, які вклали в державну програму. За умовами програми, будь-який українець, який стоїть на квартирному обліку, може придбати квартиру із 30-відсотковою знижкою. Фінансування відбувається за формулою. 30% від вартості житла платить держава, решту 70% – потенційний власник квартири. Усі гроші переводяться на рахунок банку, а банк їх вже перераховує забудовнику. Загалом участь у програмі прийняли 22 банки – 2 державних і 20 комерційних. Восени цього року учасники програми мали заселитись у нові квартири. Проте на початку лютого програма дала збій. Два банки, які зберігали більше 100 мільйонів гривень учасників державної програми, регулятор визнав неплатоспроможними. Вони перестали переводити гроші будівельникам. Сьогодні люди, які вже повністю оплатили вартість квартири, не можуть отримати ані обіцяне житло, ані власні гроші. Куратором програми «Доступне житло 30 на 70» є заступник міністра регіонального розвитку і будівництва Дмитро Ісаєнко. Він і досі заступник міністра. І стверджує, держава нікому нічого не винна. Заборгованості держави по цій програмі немає ніякої. У нас немає ніякої задовженості ні перед ким. Спочатку платяться гроші держави, а потім платяться гроші людей. За умовами програми, спочатку гроші на рахунки банків мала внести держава, а вже потім учасники програми мали доплатити свої 70%. Втім, на практиці все вийшло навпаки. Поклав свої 70%, але держава свої зобов'язання не виконала. І я ходив так само під Кабінет міністрів, під Верховну Раду, ми ходили і вибивали 30%. На сьогодні держава перерахувала лише 10 мільйонів гривень з обіцяних 34. Питаємо чиновника, чи попереджали учасників програми, що спочатку свою частку має перерахувати держава. На цьому Ісаєнко втрачає інтерес до розмови. Тобто держава, ні, я розумію, держава не внесла свої 30%, а люди... Люди рішить свої лісні питання. Під Кабміном 2 місяці 200 людей. Я з людьми спілкуюся, не ви. Я рішаю їх проблеми, а не ви. Житлові проблеми пан Ісаєнко дійсно вирішує.
Співмешканка Дмитра Ісаєнка Наталія заснувала будівельну компанію «Ніка ЛТД». Сьогодні ця компанія бере участь у провальній програмі «Ісаєнка. Доступне житло». Привід познайомитись. Тобто і Ісаєнка Наталя також тут не співпрацює? Працює, я вже з 11-го року, вона тут не працює. Я не знаю, чи працювала, я не інтересувався. Виходить, пані Наталію теперішній директор компанії Анатолій Савчук не знає. А от і самим Ісаєнко тісно знайомий. Угу. А з Ісаєнко Дмитром Валерійовичем ви знайомі? Особисто? Я знайомий, так. Раніше Анатолій Савчук і Дмитро Ісаєнко були колегами і разом працювали у Центральному будівельному спеціальному управлінні Міноборони. Спочатку керівну посаду займав Ісаєнко, а згодом цю посаду посів Савчук. Нині обидва не працюють у оборонному відомстві і перейшли у сферу будівництва. Один очолює будівельну компанію «Ніка ЛТД», а інший займає керівну посаду у міністерстві і забезпечує будівельників роботою. Втім, про співпрацю в одному відомстві колишні колеги говорять неохоче. Про те, що Савчук також вийшов із Міноборони, ми дізнались із візитівки у чиновника на столі. А цей будинок у Вишаді ще у 2007 році почала будувати співмешканка Дмитра Ісаєнка Наталя. Та у 2008 році під час фінансової кризи проект заморозили і поновили будівництво лише у 2012 році та вже в рамках держпрограми. Сьогодні чиновники планують продовжити фінансування цієї житлової програми і хочуть виділити на це 100 мільйонів гривень. А чи повернуть постраждалим вкладникам гроші, посадовці відмовчуються. То вже справа минулого. Кого хвилюють проблеми людей, якщо є можливість поновити фінансування? Як бачите, у випадку пана Ісаєнка звільнення з люстрацією – це просто якась почесна пенсія. Ну, тобто, у нього, звісно, будуть ломки через відлучення від бюджетних коштів, але це явно не смертельно. До речі, якщо ви стали жертвою програми «Доступне житло» та свого часу так і не змогли потрапити на прийом до заступника міністра Ісаєнка, нині його житло теж стало доступним. Адресу і навіть карту проїзду досить легко знайти в інтернеті. А на сьогодні все. Наступного вівторка побачите більше розслідувань. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». До зустрічі. Україна, Київська область, місто Українка, район Табаркадеру. Криво. Информационный партнер показу «Новое время страны. Час вільних людей».